інше, це важливо зараз, коли Росія ще й збирає сили для чергової ескалації. Разом з партнерами маємо зробити і робимо все, щоб вже зараз господарям Росії стало зрозумілим, жодна їхня ескалація їм не допоможе. Поразка російської агресії має залишатись безальтернативною попри всіх і все, кого і що Росія буде намагатися кинути у бій. Я дякую усім, хто допомагає нам захищати Україну і свободу. Дякую усім, хто воює за незалежність. Сьогодні хочу особливо відзначити бійців 46-ї окремої аеромобільної бригади за хоробрість і стійкість при захисті Соледару. Дякую вам, воїни. Дякую усім, хто працює на посилення України.